Співробітникам Південмашу виплатять зарплату майже за рік. Верховна Рада проголосувала за погашення боргів флагману ракетно-космічної галузі на 300 мільйонів гривень. Фінансові зобов'язання підприємства перед державою відтермінували на 5 років. Працівники 11-й місяць не отримують заробітну плату. Ми очікуємо, що це вже в вересні вдасться погасити цю заборгованість. Це 300 мільйонів, а оці борги, 2 мільярди перед бюджетом, вони відтерміновані на 5 років до 2025 року. Це не остаточне вирішення, але це якесь тимчасове вирішення для того, щоб дати підприємству трохи передихнути і щоб воно могло оздоровити свій стан. Автори законопроєкту зазначають, обговорення аж до моменту голосування було непростим. Втім, групі мажоритарників з Дніпра вдалося переконати опонентів і рішення набрало понад 300 голосів. Космічна галузь – це галузь, яка про майбутнє, це те, що зберігає технологічний потенціал України, адже виробляти ракети – це не кожна держава в світі це може. І таке рішення, як погашення з державного бюджету боргів по зарплаті – це радше виняток, ніж правило. І головна задача в тому, щоб забезпечити Південмаш такими обставинами, щоб Південмаш міг сам працювати і сам заробляти гроші для того, щоб виплачувати своїм співробітникам заробітну плату. Робочим Жижмаша буде погашена задолженість по зарплаті раз. Паралельно Государственное космическое агентство веде переговори по размещению крупнейшего контракта на 23 миллиарда гривен. Речь идет о заказе из Южной Кореи. Вот параллельно мы сейчас подаем несколько законопроектов, также связанных с Южмашем, которые увеличат его независимость, увеличат его финансовую самостоятельность. То есть вот я прямо с трибуны парламента так и сказал, что Южмаш – это гордость Украины, Южмаш – это наша связь с будущим. У планах на цей рік внести законопроєкт про корпоратизацію підприємств космічної галузі, який дозволить заводам-гігантам розпоряджатися власним майном, а ще розробка і затвердження державної космічної програми. Раніше народні депутати з Дніпра добилися виділення 150 мільйонів гривень на утилізацію і зберігання небезпечного твердого ракетного палива для Південмашу і Павлоградського хімічного заводу.